Вартість шкільних обідів не зміниться. Батьківськими чатами чернівецьких шкіл почали поширювати інформацію про начебто здорожчання харчування для учнів. Мовляв, відтепер за обід доведеться викладати не 50, а всі 90 гривень. Проте у міській раді цю інформацію спростували. При підписанні договорів ми обговорювали це питання з підрядниками, які будуть надавати послуги. Така ціна буде складати не більше 50, максимум 55 гривень по закладам. Ця ціна, яка вчора виникла, 93,20, це облікова ціна тих витрат, які цей підрядник закладає при формуванні ціни на пільгове харчування. Ми відшкодовуємо тільки ту вартість, яка затверджена рішенням виконкому. Тобто, якщо це діти 1-4 класу, то 30 гривень, 29,67. Якщо це 5-8 класи, то 35,20. 9-11, 39,43. Ця ціна сугубо, яка у нього є в обліку. Батьки її не платять.